15 травня на території Порятинської об'єднаної територіальної громади відбулися перші вибори старост. Нагадаємо, що на посаду Олександрівського старости претендували два кандидати. За результатами голосування 65,6% голосів виборця віддали за Івана Тарасовського. Він і став сільським очільником. У селі Калинів міст за посаду старости змагалося три кандидати. Руслан Лук'яненко набрав майже 44 голосів, що дозволило йому стати калиновомостівським старостою.